ты не знаешь, что делать, люди могут сказать. А так ты знаешь, что делать. Можешь сказать. Готов или не готов? Чуть вперед, вот, не надо ногу сюда. Знакомая рожа. Понял, вот мы подведем поеду, да? Вот, группа моя и группа твоя. Опа, с понижением силуэта. В принципі, правильно. Ви відщелкнули, і зразу перевели і ведете вогонь. Команда це одновременно. Вже я казав, проходимо пальцями. Можуть хрустіти ребра. Є ампула, ампула під другий номер міняє. Кинули. Сіль. Нормально. Добре. Зараз ми знаходимося на базі підготовки 123-го загону оборони, який проводить вогневу підготовку, метання гранат, медичну підготовку, тактичну підготовку, вивчають військові науки. Хочеться відмітити це відношення органів державної влади до цієї справи, а також велике вдячність громадським організаціям, які допомагають нам у підготовці особового складу. Громадська організація «БУХ» і рота територіальної оборони міста Луцьк. В основному склад – це прості працівники, є з вищою освітою, також є прості ті, хто, я кажу, працює на підприємствах, нашому торфозаводі і всі. Перший день ми збиралися, другий день ми приймали присягу, вчора відбулося у нас прийняття присяги. Сьогодні у нас перший день одиночної підготовки, яке буде проходити у нас на протязі 3 днів і закінчиться бойовим злагодженням підрозділу.